обласному центрі відкрили соціальний простір для дітей з інвалідністю. Кожен там місяць, навіть, мабуть, пару тижнів занять, вони критичні для таких діток. У Луцькій тергромаді запрацювали 6 дитсадків. Перше від початку воєнного стану у Волинському драмтеатрі показали виставу. Це такі ліки для душі, і людям це зараз просто необхідно. У Луцьку відкрили соціальний простір для дітей з інвалідністю. У триповерховому приміщенні на вулиці Івана Франка, 33А, яке у користування надали підприємці-благодійники, займатимуться учасники громадської організації «Сходинка в майбутнє». На презентації соціального простору дітям влаштували майстер-класи та розваги з аніматорами. Тримай клей і клей. Давай я заберу. Громадську організацію створили 7 років тому. Спочатку займалися з дітками у 3 кімнатах, розповідає співзасновниця Оксана Сойко. Зараз у заклад приходитимуть на реабілітацію та навчання 50 дітей. Крім кабінетів для занять, у підвальному приміщенні розташована спортивна зала. Нові умови, які створені, вони дають багато позитивних моментів. По-перше, це можна збільшити перелік корекційних послуг, які ми можемо надавати діткам. Звичайно, це і нове обладнання, яке також позитивно буде впливати на розвиток дитини. Ось. І це, звичайно, можна збільшити кількість діток, які можуть до нас звертатися. До колективу громадської організації нещодавно приєдналася Марина Павлишина. Жінка вимушено покинула домівку у Дніпрі через війну. Кожен місяць пропуску, занять. Навіть ми ходили в садочок звичайний державний і займалися так, там з дефектологом, з логопедом. Тому кожен там місяць, навіть, мабуть, пару тижнів занять, вони критичні для таких діток. Тому ми, звичайно, дуже хотіли знайти. Столкнулися з проблемою своєї дитини, так що він дуже погано говорив. От, ми шукали інші виходи, нам підказали. І результати на даний момент дуже є. Він почав говорити реченнями. Дуже гарно, великі, для дітей дуже комфортно. Все комфортно. Ну, там орендовано, відповідно, що там було так, трошки некомфортно. Тут дуже комфортно. Ті фахівці, які потрібні для дитини, щоб покращити її життя і соціалізувати, і провести корекційну роботу, тут їх доволі багато. Там психолог, дефектолог, корекційний педагог, спеціаліст з лікувальної фізкультури є, ось логопед. Загалом у Луцьку є 10 громадських організацій, які допомагають з реабілітацією дітям з інвалідністю. Загалом у нас у Луцькій міській територіальній громаді 1384 дитини з особливими потребами. А якщо говорити про особливі освітні, навчальні, соціально-побутові потреби, які повинні були би мають надаватися цим діткам, то, напевно, більша половина цих діток вони потребують цієї підтримки. Заняття для дітей розпочнуться завтра, 2 червня. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк, Суспільне, Луцьк. У боях за Україну загинув військовослужбовець, житель села Мощена Люблинецької громади Анатолій Мизовець. 1976 року народження, боєць загинув 30 травня у Луганській області. Коли привезуть тіло Анатолія Мизовця, повідомлять згодом, сказала сільська голова Наталія Сіховська. Станом на 19-ту годину ситуація в області контрольована. Спроб перетину кордону військовими формуваннями з боку Білорусі на територію Волині не було, розповіла Суспільному речниця 6-го Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. За минулу добу на міжнародних пунктах пропуску у Стилух та Ягодин, що межують з Республікою Польща, оформили на виїзд 5 тисяч людей, в'їхало в Україну 6 тисяч людей. 18 вимушено переміщених осіб прийняли на Волині за минулу добу, розповіла керівниця обласного департаменту соцзахисту населення Оксана Гобот. Усього спочатку вторгнення російських військ в Україну Волинь прийняла 67 505 українців з областей, де тривають бої. Зараз у нашому регіоні є до 1000 вільних місць для поселення. Шановні мешканці будинку, я ваш новий сусід метро. Мені 18 і я шукаю роботу. Оголошення такого змісту з'явилося на Чернишевського 114. Чи знайшов хлопець із Херсонщини роботу та який нині ринок праці для переселенців, дізнавались журналісти Суспільного.
Це автор рядків, 18-річний студент Дмитро із Херсонщини. Фото з його оголошенням про пошук роботи облетіло соцмережі. За добу, каже, почали телефонувати. Загалом було дзвінків десь 10-12 дзвінків. Здебільшого якась, можливо, вакансія, яка повторювалася? Так, були оце вантажники, два рази вантажникам дзвонили. Був один дзвінок, те, що предлагали роботу, це пасти кіз. Зарплата в 4 тисячі гривень в місяць. Ну, але я відмовився, тому що для мене це, ну, дуже мала заробітна платня. Ідея розмістити таке оголошення біля під'їздів будинку, де винаймають житло, виникла у мами Дмитра Тетяни. Я в нашій сім'ї такий креативщик. Ми зверталися через інтернет, ну, онлайн оголошення, шукали роботу. Були пропозиції, ми навіть два рази потрапляли на шахраїв. Дмитро Михальчевський разом із мамою та 8-річною сестрою приїхав з окупованої території Херсонщини на початку травня. Тетяна за фахом провізор. Вона знайшла роботу в одній з луцьких аптек. Її син в пошуку. З введенням воєнного стану на Волині працевлаштувалися 180 переселенців, сказав керівник обласного центру зайнятості Роман Романюк. З 24 лютого до філій і центрів зайнятості по Волинській області звернулося майже 1300 вимушено переміщених осіб, внутрішньо переміщених осіб, із яких на сьогоднішній день перебуває на обліку 800 людей. Станом на сьогоднішній день ми маємо 800 вакансій в базі вакансій. Це значно більше, ніж на початку війни, коли в нас було лише 50, але це суттєво менше, ніж в мирний період, зокрема 23 лютого, в базі вакансій було 2700 вакансій. Усього із введенням воєнного стану статус безробітного в області отримали 5,5 тисяч людей. Автор оголошення про пошук роботи, херсонець Дмитро Михальчевський, завтра розпочинає стажування на одному з волинських заводів. Дар'я Демешкова, Сергій Данилюк, Суспільне, Луцьк. У Луцьку сьогодні відкрили 6 чергових дитячих садків. Як розповів Суспільному керівник міського департаменту освіти Віталій Бондар, станом на 31 травня заяви подали батьки понад 700 дітей. Групи розраховані на 12-13 вихованців, один вихователь наглядає за 2-3 дітьми. Приймають до дитсадків лише тих, чиї батьки працюють і мають довідку підтвердження з місця роботи. Вікові обмеження є, ми приймали в садочки дітей з 3-річного віку, які більш-менш можуть реагувати швидше на повітряну тривогу і допомогти власне і вихователям спуститися, відповідно сприяти, так, спуститися у підвальне приміщення для того, щоб укритися. Від початку повітряної тривоги в середньому 3-5 хвилин має бути відповідно реакція відповідно педагогічного персоналу для того, щоб спуститися в укриття, щоб зберегти життя і здоров'я дитини. Які дитсадки відновили роботу, не розголошують. Про це батьки можуть дізнатися у закладі, куди ходять їхні діти. При визначенні орієнтувалися на те, щоб у кожному мікрорайоні був такий садок, каже директор міського департаменту освіти Віталій Бондар. У будинку культури селища Олика актори обласного театру «Ляльок» зіграли виставу місцевим дітям та дітям-переселенцям. Показ приурочили Всесвітньому дню захисту дітей. Світлана Нестеренко привела на виставу 6 дітей. На Волинь родина приїхала у 2014 році зі Слов'янська. Почалася війна, було дуже страшно. З нами були дітки, у нас прийомна сім'я, і ми і самі боялися, і за діток боялися, і вимушені були поїхати, приїхали сюди, на Західну Україну, і тут і залишилися, тут більше таких однодумців. З 2-річною донькою на перегляд вистави прийшла Любов Ревко. Анютка, кажи привіт. Привіт. Зараз немає садочків, діти вдома просто, вони не мають цього. Вони хочуть до дітей, вони хочуть так само щось бачити, крім того, що показує телебачення. Звідки ти, хлопчино? Ой! Шукаю зброю я по всьому світу, а звідки я, так хорошини, іду на звіт. Актори обласного театру «Ляльок» зіграли виставу «Коти Горошко». Це перший виступ перед дітьми під час повномасштабної війни. Земля, мати народила сина, який здатний захистити свою землю, і він знає, для чого він це робить, і вступає в бій змієм. А ми на сьогоднішній день теж маємо такого змія, якого потрібно здолати. У виставі взяло участь 6 акторів. Олексій Криворучко грає кілька ролей. Сьогодні я був Верни Дубом, Ковалем і Павуком.
Також усілякі джмулики, квіточки. Ми звикли працювати на абсолютно різних площадках. Сцена прекрасна, місця багато, тому тут ми кайфували майже як в себе вдома. На перегляд вистави прийшло 300 дітей. Далі розважальна програма продовжилася на вулиці. Щоб потішити дітей, до Олицького будинку культури прийшли сестри Марина та Тетяна зі Слов'янська. Після 14-го ми вже мали такий досвід сумний. І коли 24-го зранку ми почули якісь вибухи, то відразу почалась паніка. Додому дуже хочеться. Так, ми раді, що сьогодні таке свято, бо і ми, і діти можуть трошки відволіктися. Трішечки вони порадуються, адже ми кожного року це теж з ними ходимо на такі свята. Тут весело, тут багато дітей, можна гратися з ними. Хай зараз такий нелегкий час, але вони зробили це сьогодні до Дня захисту дітей. Є настрій, поки є можливість, тим більше, то хочеться розважатися. Зараз в Олицькій громаді проживає 2,5 тисячі дітей. З них 80 переселенців, 31 дитина-сирота. Ми цей захід робимо тільки з метою того, щоб діток розвеселити і показати все-таки, що життя йде і майбутнє буде. Оксана Кут, Валерій Фетисов, Суспільне, Луцьк. Я завжди хотіла тобі добра, віддяч і ти мені добром. Ти все можеш, у тебе золоті руки, одягниться червичок Ганні. Але, матінко, я не можу. На сцені облмуздрамтеатру перевіряють роботу мікрофонів, освітлення, декорації та реквізит. В одній гримерці готуються до вистави виконавиця ролі Попелюшки Юлія Герел та мачуха, яку грає Людмила Натанчук. Сьогодні віддача буде просто неймовірна. Ми дуже цього чекаємо, ми дуже скучили. І взагалі я вважаю, що театр повинен зараз працювати, тому що це такі ліки для душі. І людям це зараз просто необхідно, тому що вони хоча б на трішки... Вони забудуть про ті проблеми, які зараз у нас є. Сьогодні вперше від початку воєнного стану в Україні актори Волинського облмуздрамтеатру показали виставу. Мюзикл «На дві дії» «Попелюшка» поставили півтора року тому. Сучасне лібретто та стильне художнє оформлення, розповідає режисер-постановник Ярослав Ілляшенко. З виставами буде все в порядку. Вони, я думаю, деякі з них вони мають і певну подібну тематику, яка заграє новими красками. Тому що надзвичайно зміняться всі люди. Вперше поставили декорації на сцену з початку війни. Просто якась можливість відволікти думки і на декілька годин повернутися до якогось нормального життя. У виставі беруть участь 30 акторів та оркестр. Глядачі почують 25 музичних творів, які написав Юрій Рибчинський. Аранжування керівника оркестру Миколи Гнатюка. Професія спонукає наша до цього, що ми мусимо ходити на роботу, мусимо вдосконалювати свою майстерність, свою професію, інакше просто театр помре. Працювати однозначно треба, репетиція та репетиціями. Ми за репетицією займаємося кожен день і весь час. А вистави треба показувати. Глядачам потрібна якась, скажімо так, позитивна енергетика. От я любила раніше відвідувати театр, кіно. І так само я розумію, що і працівникам теж треба працювати і якби теж підтримувати економіку. Театральне мистецтво продовжує жити в умовах війни. Артисти беруть участь у благодійних концертах на підтримку Збройних сил України. Трупа готує 2 прем'єри на великій сцені та 1 на камерній. Одну ми виставу здали. Перегляд колективу відбувся, і наступні 2 вистави, я думаю, що до кінця місяця ми їх випустимо. 3 наших працівників творчого складу знаходяться в Збройних силах України. Ми бажаємо їм тільки перемоги і швидкого повернення. Нині виставу переглянули 60 глядачів. Така кількість людей зумовлена тим, каже директор драмтеатру Анатолій Глива, аби у випадку повітряної тривоги люди змогли організовано спуститися в бомбосховище. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне, Луцьк. Одинадцятирічний Юрій Наумук розглядає родинні світлини з дідусем Володимиром, який у перший день повномасштабного вторгнення російських військ в Україну пішов добровольцем служити в 100-ту окрему бригаду територіальної оборони Волині, що у складі Збройних сил України. Дідусь у нас дуже гарний вийшов тут, бо він у нас все-таки спортсмен. Мені теж так здається. Так. Ти теж будеш таким, коли виростеш? Можливо. Доброго дня. Вадим Панафідін, Суспільне, Луцьк. Добрий день. Вітаю. Дякую за службу вашого тата і дідуся.
Все, ходімо трошки про нього більше розказувати. Цей будинок він збудував сам. Онук Юрій, дочка Катерина та дружина Світлана пишаються вчинком батька, чоловіка, дідуся Володимира. Я б скоріше, мабуть, здивувалася, якби він сказав, ну, типа, сидимо, чи ще щось в такому дусі. Не скажу, що він там радий був, там ура, ми зараз їх всіх порвемо. І він такий був сумний, що от все-таки воно почалося. У родині троє чоловіків пішли до війська, розповідає дружина тероборонівця Світлана. Володимир до служби працював у спортивній сфері. Захищати Україну зі зброєю у руках був готовий і раніше. Мені приємно, що мій чоловік зробив саме такий вчинок, саме такий вибір, де йому сьогодні бути. 2014 рік ми зустрічали з Володією на Майдані. Коли вже почалося АТО, Володя декілька разів ходив у військкомат, але його не взяли у 2014 році, не в 2015, не в 2016. 11-річний Юрій вивчає бойові мистецтва. Для нього, говорить, дідусь є прикладом. Мій дідусь є спортсменом, і ми разом ходили на спортивні майданчики. Я робив різні вправи. Він просто хотів, щоб я був схожий на нього, бо в нас майже всі в сім'ї якісь спортивні, активні. В один момент може бути дуже якась строга, а в наступний, буквально через хвилину, він вже буде обіймати тебе за плече і казати якісь лагідні слова. Ми не такі патріоти, що на кожному кроці говорять «Слава Україні, героям слава!». Ми патріоти, які просто люблять свою країну. Як у вас ситуація яка? Все добре? Ситуація у нас нормальна. Виконуємо завдання, поставлені командою. Як здоров'я тебе? Напевно, краще, бо я трохи щось поправився, мені здається. Як у вас там справи? А ми тут зібралися в вальтанці. Ти ж так завжди хотів, щоб ми там частіше збиралися. Я вже жду, не дивлюсь, поки ми там разом поп'ємо чайку. Через 3 місяці Володимиру 60, каже Світлана. Знаходжу у вірі силу і сподівання на те, що ми отримаємо обов'язково перемогу і що чоловік повернеться. Наш тато, наш дідусь повернеться до нас, бо в нього його ще чекає дуже багато справ. Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Суспільне, Луцьк.